Всім привіт! Сьогодні детально розповім, як зробити нарощення нігтів на верхні форми рідкими матеріалами. Ось, наприклад, ось такі. Що нам для цього потрібно? Для цього потрібно безкислотний праймер, якийсь рідкий матеріал, твердий, або бажано якийсь можна взяти ботл-гель. Ще нам буде потрібна база в якості підложки, це обов'язково і це 100% має бути каучукова прозора база, яку ми будемо використовувати саме як ту підложку. Далі, які ще допоміжні матеріали, наприклад, ось пензлики, і я використовую тонкий і трохи ширший. Наступне нам потрібно для манікюра, це все, як залежить, чи який манікюр ви будете робити. І в першу чергу нам потрібно підібрати саме верхні форми. Це дуже важливий момент, тому що форми бувають різні, різні за арочкою, різні за довжиною. Ось, наприклад, я маю ось такі квадрати, які замовляла на AliExpress. І саме ось ці форми є якісь специфічні, бо вони дуже арочні і більш розраховані під полігель. Але ми сьогодні будемо робити рідким матеріалом, вчитися робити нарощення рідким матеріалом, то подивіться, тут є дуже висока така арочка, а в мене самі нігті не дуже арочні, тому в мене залишається багато пустого місця під цими формами, і мені буде складніше, бо я буду накладати багато рідкого матеріалу, він весь буде витікати, то під ці форми краще робити нарощення полігелем. Але я вже розробила нову техніку по нарощенню на такі форми, тож пізніше я її вам теж розповім. Підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. Є ще теж щось подібне на ті квадратні форми, теж я замовляла на AliExpress, але тут трішечки друга форма, але суть та сама. Тут теж така арка і теж вони складні для нарощення. Подивіться, знову в мене ось тут дуже багато пустого місця, то рідкий матеріал, звісно ж, в нас дуже швидко повитікає, його треба дуже багато і вона мені не підійде сьогодні в нарощенні. Це дуже важливо підібрати форму по розміру. У бокових паралелях треба, щоб в нас повністю закрила форма наші бокові паралелі, щоб в нас була дуже добра архітектура нігтика. І цю форму теж ми будемо використовувати трохи пізніше. А сьогодні я буду використовувати альтернативу, і це буде трошки інша форма. Тому я раджу вам добре придивитись до ваших нігтів, наскільки вони арочні чи не арочні, якщо хочете зробити таке нарощення, як я буду робити сьогодні. Я підібрала ось такі форми мигдалеві, вони не такі арочні, на відміну від попередніх. І мені вони більше підійшли. Подивіться, тут нема такого великого зазору, і я можу попрацювати з ними, з рідким матеріалом. То треба теж бути уважним, бо за шириною вони не дуже великі. Якщо у вас широкі нігті, вони вам не підійдуть, то краще в магазині придивитись уважніше. І якщо є можливість, то приміряти їх або читати відгуки, наскільки вони широкі. Особливо треба нам в першу чергу зараз підібрати під кожен пальчик ту форму, яка нам підійде, а далі можна вже починати працювати. І перше, з чого ми починаємо, це, звичайно ж, манікюр. Манікюр в нарощенні може бути, а може не бути. Може не бути, якщо у вас був зовсім недавно, і там нема нічого такого відрощої кутикули, зовсім трішечки, але якщо є відроща кутикула, птеріги, то манікюр треба зробити обов'язково. Як робити манікюр? У мене вже є не одне відео на каналі, воно в вільному доступі, зайдіть, подивіться, а далі вже давайте приступимо до підготовки нігтів. Беремо пилочку десь на 180 грід і ось такими рухами піднімаємо чешуйки нашого натурального нігтика. Це обов'язково, це дасть нам добру сцепку матеріалу з натуральним нігтиком. Далі обов'язково треба прибрати пил і знежирити нігтєву пластину після цієї процедури. Це на 100%
Обов'язково. Далі наносимо ще, можемо нанести дегідратор, але це не завжди 100% потрібно, то можемо одразу нанести безкислотний праймер тоненьким шаром, обережно, і чекаємо, доки він висихне. Далі тоненький, дуже тоненький шар каучукової бази. Ну, а далі вже після просушки тієї бази ми можемо вже приступати до самого нарощення. У нас підготовлені вже верхні форми. Я беру підготовлену верхню форму і дивлюся на ось ці розміточки довжини і запам'ятовую, де я буду ставити матеріал, де він в мене буде розпочинатись. От, наприклад, перше ділення, то у нас буде та грань, де у нас розпочинається вільний край нігтика. І ще особлива примітка. При такому нарощенні дуже важливо мати якусь свою довжину натурального нігтя. Це дуже важливо. Нехай вона буде не дуже велика, в половину, можливо, менше, ніж у мене тут на вказівному пальчику, але вона має бути. Ось так я прикладаю і запам'ятовую, наприклад, де в нас буде перше ділення і як я буду прикладати саме цю форму. А далі вже можна брати наш матеріал і класти його вже саме в ту форму. Сьогодні я працюю кольоровою базою, вона на 100% жорстка. Скажу відразу, що я її не рекомендую для алергетиків. І вам, якщо ви тільки розпочинаєте, не треба брати бази, а краще брати якісь ботл-гелі. Вони рідкі і тверді, і будуть теж добре носитись в нарощенні. Зараз я вам показала схему, в яку сторону я буду наносити матеріал. Беру спочатку трохи матеріалу, зазначила довжину і можу вже наносити від початку тієї довжини. Зверніть увагу, з якої сторони я розпочинаю, і в сторону кутикули ось таким тонким шаром на початку я розподіляю матеріал. Дуже важливо рівномірно розподілити матеріал. Також особливо треба звернути увагу на бокові паралелі, щоб там всього нам вистачало. І далі велику каплю я вже беру і ставлю по центру цієї форми. Чому саме по центру? Бо на вільному краї багато нам не треба, буде некрасиво. І на біля кутикули, ближче до кутикули, теж не треба, бо в нас все дуже повитікає. Але дуже велику каплю теж не треба брати, бо зверніть увагу, ми не формуємо зараз уже остаточний нігтик. Ми просто будемо робити таку собі підложку за допомогою рідкого матеріалу. Запам'ятайте це, будь ласка, і не плутайте вже з конечним тим нарощенням, з остаточним нарощенням. Зверніть увагу, я повернула знову форму, подивилася, чи в усіх містах мені вистачає матеріалу, і мені не вистачило ось тут у боковушках, бокових паралелях збоку. То було дуже добре видно, і це не проблема. Зараз ми додали пензликом саме з тим матеріалом, і далі я вже прикладаю саму тіпсу. Дуже важливо дуже не натискати на ту тіпсу, прикласти її тільки так, щоб вона лише приклеїлась. Потримала під лампою 5 секунд і достаю. У нас матеріал не повністю заполімеризувався, і це дуже добре. Ми можемо взяти пензлик і підрівняти все під кутикулою, щоб у нас не було великих гор затьоків матеріалу. Ну а далі вже повноцінна просушка, 1 хвилину, а краще 1,5 в лампі. І ось такий результат. Чекаємо обов'язково, доки вистигне наш матеріал. Він вистигає той час, який і полімеризується в лампі. Ось так ми знімаємо, слегка натискаємо на форму саму форму. Після того, як матеріал вистигне, чому треба почекати, щоб він вистиг, щоб у нас зберіглася ідеальна форма. Коли матеріал ще теплий, ще гарячий, він буде повторювати ваші натиски. Ви можете зіпсувати собі арочку або форму.
Ось такий результат у нас вийшов, і ось така в нас підложка. Ще раз повторюю, ми робимо тільки підложку, саму таку довжину формуємо і робимо підложку. Подивіться, невеличкі затьоки в нас такі є, ну і це не затьоки, а такі, тут трошечки такі бугорки, які ми дуже легко можемо спиляти звичайною пилочкою або фрезою за бажанням. Але можна впоратись і пилочкою, якщо ви ще не маєте фрезера і фрез. Далі я продовжую так само робити на наступних нігтях. І дивимося результат. Ось такі підложечки в мене вийшли. А зараз я повертаю наші пальчики і подивіться, в нас нема ніяких гір затьоків під нігтиками. Це тому, що ми накладали по мінімуму матеріалу і не натискали дуже сильно на нашу форму. Тільки щоб вона так прилипла, наш гель прилип до нігтика трошечки. І далі вже розподіляли все під нігтиком за допомогою пензлика. Що наступне? Наступне нам треба зараз зробити форму таку, яку ви хочете. Я роблю щось подібне на мигдаль, ви робите те, що вам подобається. Квадрат, мигдаль, овал, що там вам хочеться. Скоригуємо зверху, де в нас трошечки там якісь сходинки є. Знімаємо липкий шар під нігтиком збоку, а зверху в нас його просто немає. За цих торців треба зняти, і це треба робити на початку, перед тим, як опилувати форму. Також на великому пальчику, подивіться, я чекаю, доки вистигне матеріал, а тільки тоді вже знімаю форму і дивимося, який у нас результат. З великим пальчиком виникли невеликі труднощі, але ви не маєте цьому дивуватись і розгубитись теж не треба. Зараз ми все поправимо, подивіться, ось тут на сточках просто трохи не вистачило все-таки матеріалу. Якщо десь не додивились, щось десь не догляді, то ми зараз це будемо виправляти. Беремо ту ж саму форму, яку ми тут і використовували. І ось так тільки збоку, там де та паралель, яка нам потрібна, ми промазуємо нашим матеріалом, нашим гелем і знову будемо його прикладати до нігтика і полімеризувати в лампі. Таким чином ми підправимо те, чого в нас не вистачає. Це робиться дуже швидко і дуже легко. Також контролюйте матеріал, щоб його не було дуже багато, бо будуть затьоки, щоб було по мінімуму, щоб прикрити те, чого не вистачає. І ось такий результат виходить. Але краще контролюйте все відразу, перевертайте верхню форму, скрізь вистачало матеріалу. Далі, що залишилося? Зверху ми вже підпиляли, ось тут треба було біля кутикули теж сходинку трошечки підпиляти, збоку теж трошечки підпиляємо пилочкою, і далі ми вже можемо формувати саму архітектуру. Беремо той самий гель, промазуємо тонесенько весь нігтик і робимо звичайнісіньке вирівнювання. Спочатку тонесенько промазали, далі на пензлик набираємо гарну каплю, велику каплю гелю і розподіляємо його по всьому нігтику. Розтягуємо і далі беремо тонесенький пензлик, вирівнюємо, підрівнюємо, перевертаємо обов'язково пальчик, щоб у нас розподілився добре матеріал і сушимо в лампі. Подивіться, як у нас виглядає з ізнаночки наш нігтик. До речі, мені дуже сподобався цей спосіб. Нема ніяких ні затьоків, я не люблю зайве якесь там пилування, горипило і таке інше. Запам'ятайте, ще в третій раз говорю вам, що це тільки підложка, ніяких дужих натисків, ніяких прищепок я не використовувала. Тільки трошечки приклали, 5 секунд почекали, далі перевернули, у нас схватився матеріал, а під низом ще він не заполімеризувався. І це той самий важливий момент, в який ми можемо під нігтиком все добре розподілити і розмазати той матеріал по формі, поправити так, як нам потрібно. Тоді в нас буде все там добре виглядати і не треба буде нічого випиляти, дуже сильних таких нічого взагалі не буде.
Далі я продовжую робити вирівнювання на своїх нігтиках. Дивіться, знов милуюся цими ізнаночками, цим чудовим матеріалом, формою та кольором. Виберете, використовуйте той, який вам подобається, але теж знов зауважую на тому, що використовуйте завжди підложку із якісною прозорою каучуковою бази. В кінці, звичайно, вже після просушки цього вирівнювання ми все перекриваємо топом, якщо не робите якісь дизайни. Топ використовуйте любий, який вам подобається, глянцевий чи матовий. І милуємось результатом. Ось, будь ласочка, дивіться, що в нас виходить. Ось такі красиві нігтики. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буду розповідати, як же ж зробити рідким матеріалом, все ж таки з тими формами верхніми з Аліекспрес, дуже арочними. Щось буде подібне, якщо здогадалися, вже пишіть. Якщо ні, то чекайте нове відео. Я вже випробувала і робила квадрат. То, будь ласка, натискайте на дзвіночки і будемо робити ще з тими формами, бо я їх так крутила-крутила і шкода було, що їх не використовувала за допомогою рідких гелів.